Як працює обласна МСЕК на Чернігівщині, волонтери налагодили виробництво дронів, а прикордонні Семенівці благодійники безкоштовно годують людей. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Готовий піти, якщо не потрібен. Так очільник Чернігівської обласної медико-соціальної експертизи Богдан Павлюк прокоментував ліквідацію МСЕК в Україні і рішення Міністерства охорони здоров'я не залучати старих очільників до роботи в оновленій системі лікарських комісій. За його словами, поки що розпорядження про ліквідацію Чернігівської обласної МСЕК у нього немає. Суспільна побувала в Чернігівському обласному центрі медико-соціальної експертизи. Що кажуть люди у чергах і чи відомо їм про побори в закладі, розкаже Алла Бєдна. Ви знаєте, я навіть колись прийшла з конфетами, і вони сказали, заберіть, будь ласка. Людмила прийшла на прийом до лікарів у Чернігівській обласній МСЕК вчетверте. Жінка каже, про ситуацію із поборами Хмельницькому чула, але тут такого немає. Якщо інші МСЕКи, як я бачу по Україні, вони беруть взятки все таке, то в нашому МСЕКі Чернігів такого немає. У ранок четверга, окрім Людмили, у чергах в Чернігівському обласному центрі медико-соціальної експертизи більше десятка людей. Та ось після операції. Приїхали сюди, нас направили. Ми чекаємо. Хоч би вправитися до кінця прийому. Людей, що скільки, так ми ж уже тут сидимо. Час. Робочий день у працівників комісії розпочинається об 11:00. З персоналом МСЕК з нами погодилась поговорити медична реєстраторка Ганна Бородавко. Питаємо, що вона думає про ліквідацію комісії. Я не знаю, але ж цю роботу треба комусь виконувати. Як буде далі, ми не знаємо. Нам ніхто нічого не говорив. 22 жовтня президент України Володимир Зеленський провів засідання РНБО. Там ухвалили рішення, зокрема, про ліквідацію МСЕК до кінця року. У прес-службі МОЗ додали, що люди, які зараз очолюють медико-соціальні експертні комісії, не будуть допущені до позицій в оновленій системі лікарських комісій. Це мій кабінет, був акваріум, були рибки. Ну, ви самі розумієте. Напруга тут психологічна постійно, тому що різні люди і приходять з різною думкою, різними настроями, треба ж відповідати. Ось кабінет, нічого тут такого немає. Богдан Павлюк очолює обласну МСЕК з 2020 року. Зміни, які очікують на нього і загалом на експертні комісії, коментує так. У нас розпорядження відповідно юридичного документа, який би давав право мені зараз сказати людям, що вже ви не працюєте. З 31 грудня мене немає. А як ви реагуєте на те, що в майбутньому ви не зможете вже обіймати такі подібні посади? Нормально, якщо вони вважають, що їм не потрібен я як спеціаліст. Богдан Павлюк каже, випадків недоброчесності серед його підлеглих немає. Я не маю сигналів в тому плані, що хтось на чому-то погорів, чи як там сказати, ну, піймали на тому, що він цей. Будуть скарги, можуть бути. Якщо до мене претензії були, то, напевно, мене визвали, та? Я мав би якийсь виговор, напевно. Та? У коментарі Суспільному начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус розповів, що на Чернігівщині запрацює комісія, яка перевірятиме результати роботи МСЕК. Була комунікація з міністром охорони здоров'я. На сьогодні по всім областям працюватимуть відповідні комісії щодо перевірки діяльності і результатів роботи МСЕК. Відповідно, така комісія буде працювати на Чернігівщині, відповідно до цієї комісії по перевірці будуть залучені працівники обласної військової адміністрації. Алла Бєдна, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів. У Чернігові хотіли мобілізувати батька двох малолітніх дітей, який виховує їх сам. За словами Олександра Пилиповича, з дружиною вони розлучилися 2020 року. Зараз вона проживає за кордоном. Чоловік отримав рішення суду, яким визначалось місце проживання дітей. Каже, йому тричі вручали повістки, він ходив до терцентру комплектування та соцпідтримки, після чого його відпускали. Після отримання четвертої повістки Олександра відправили на ВЛК, а потім до трьох навчальних центрів. За словами адвоката Дениса Лук'янця, дії ТЦК були неправомірними, тому що Олександра не мали права отримувати до розв'язання питання з його відстрочкою. Олександр разом з адвокатом написали та зареєстрували заяву на відстрочку, а також звернулися до поліції. Як пояснюють в ЦЦК, суд ухвалив лише місце проживання дітей з батьком, що не позбавляє та не звільняє мати від виконання своїх батьківських обов'язків.
В частині першій статті 23 передбачається, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані жінки та чоловіки, які мають дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти, відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або коли запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень здійснений на підставі частини першої статті 135 Сімейного кодексу України. Ті обставини, що дружина його вже значний проміжок часу проживає за кордоном, я думаю, що свідчить на користь того, що все ж таки він самостійно виховує двох малолітніх дітей і має право на це. 101 FPV-дрон за півроку зібрали четверо учасників проєкту FPV-Tech з Чернігівщини. Його заснували на основі благодійного фонду «10 гривень», розповіла Суспільному волонтерка Оксана Мусієнко. Після того, як вперше замовили дрони, зрозуміло, що можуть їх робити дешевше та організували власну майстерню. Співорганізатор проєкту Олексій Кияшко каже, один дрон їм обходиться в середньому від 8 до 11 тисяч гривень. Допомагає волонтерам і військовослужбовець Олександр, який втратив руку під час виконання бойового завдання на Донеччині. У мене всього вийшло другий раз сюди приїхати, просто має бажання допомогти, поучаствувати, поприсутствувати, поспілкуватися. Класно, да? Дрон, який коштує 8 тисяч гривень, знищує ціль, яка коштує там умовно 70 тисяч доларів. Сонячний колектор для нагріву води, вітряк та панелі. Богдан Нещерет з Ніжина на своєму подвір'ї створив систему з альтернативних джерел енергії. З його слів, займатися цим почав у 2014 році, тоді це було його хобі. Після початку повномасштабного вторгнення вирішив розширити систему, щоб полегшити життя своєї сім'ї під час можливих блекаутів. Якщо буде блекаут або так далі, мережу повністю вимкнуть, то в мене є запас акумуляторів на 9 кВт. Якщо, наприклад, не буде у нас сонця, є вітер. Якщо вітру не буде, то є звичайний бензогенератор, який можна завести. В мене колектор на 240 літрів. Цього нам вистачає повністю. Якщо у нас сім'я складається з 6 чоловік, тобто кожному там помитися, помити посуду, всі хатні справи і так далі. І вода ще є надлишок гарячої води. Понад 200 порцій гарячих обідів на день роздають жителям прикордоння Чернігівщини волонтери благодійного фонду «Іскра добра». За словами голови фонду Олега Бібікова, вони годують людей у Семенівці від початку жовтня. Пояснює, витрати на продукти частково покриває їхній фонд, а частково українські та закордонні донори. Так вони хочуть підтримати людей з прикордонної громади. Так як в мене маленькі дітки, мені довелося виїжджати із села. Виїхали, забрала батьків звідти також, і в мене бабуся жила через будинок від мене. Так як і сусіди вже повиїжджали, що їй там самі робити, то забрали бабусю. Люди, які потерпають від обстрілів, мало того, що вони в величезному стресі, у них величезні фінансові втрати, і ми стараємося забезпечувати їх такою підтримкою і дарувати їм частинку нашого тепла через їжу. Кожного дня готують 200-220 гарячих обідів, але взимку плануємо збільшувати по потребам, там до 500 і навіть до 1000. В принципі, потужності кухні вистачає, деяке обладнання ще довеземо, щоб дівчаткам було зручніше. Готує, пилососить та ходить за покупками в магазин. Військовослужбовець Зніжана Дмитро Жуков продовжує відновлюватись після поранення, яке він отримав на Бахмутському напрямку півтора роки тому. Тоді російський снайпер поцілив чоловікові в голову та вбив двох його побратимів. Дмитро вижив і пройшов не одну реабілітацію. Його дружина Лариса Жукова каже, зараз її чоловік вдома та займається змовним терапевтом. Він приймає повністю участь. Йому нема знижки, що він після поранення. Огород на мені, але ж решту обрізає дерева, табуретку змайстрував. Тобто те, що під силою, він все робить. Дуже шкода, що наша держава вирішила, що таким хлопця з такими пораненнями буде тепер оплачувати тільки дві реабілітації на рік. Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.